Від 9.30 працюють інспектори патрульної поліції на трасі М-12 поблизу села Смиківці. Приладом трюкам вимірюють швидкість автомобілів, які рухаються трасою. Тут є такий хрестик. Цей хрестик ми доводимо на автомобіль, який наближається до нас, на відстані до 1000 метрів. Зажимаємо кнопку і очікуємо, він показує швидкість. Коли швидкість є більше 73 включно і більше, тоді здійснюється замір швидкості і здійснюється відеофіксація порушення правил дорожнього руху. І цей фрагмент відео зберігається на трукамі. За 3 години роботи зупинили 7 порушників. Пане водій, ви рухалися зі швидкістю 77 км за годину. Ви в населеному пункті, що забороняється. Привіт, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Пане Михайло, на вас зараз буде винесена постанова за частиною першої статті 122. Більше не буде. Прошу. Перший раз. Розумієте, тут попередження не передбачено. Тут суто штраф, тим більше перевищення швидкості, все зафіксовано на трукам. Особа, яка притягує до адміністративної відповідальності, має право на ньому за матеріальні справи, виявляти такого питання, користуватися юридичною допомогою адвоката, ніж вся в галузі права. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. Також маєте право оскаржити наші дії судді. Будете мати 10 днів оскаржити постанову, 15 днів оплатити. Штраф 255 гривень. Чому перевищили? Та що ти не подивився? Не бачили знаків? Та бачив знак. Скажіть, будь ласка, ваші подальші дії будете оплачувати чи оскаржувати? Не, оплачу. І більше такого не буду робив. Водія оштрафували на 255 гривень. Автомобіль марки ВАЗ-2108. Рухався зі швидкістю 77 км на годину, що на 27 км перевищує допустиму швидкість в населених пунктах. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини.